Всеукраїнській федерації рукопашного бою 25 років. Тисячі спортсменів, сотні майстрів спорту України та міжнародного класу – першість у чемпіонатах всіх рівнів. Ювілей федерації відзначили з чималими здобутками. Із цьогорічного чемпіонату світу наші спортсмени повернулися переможцями. Половину свого життя Олег присвятив рукопашному бою. Каже, все починалося як реабілітація після травми, а згодом переросло в серйозне заняття. Це мене затягнуло, і от з 11 років я вже 10 років займаюся рукопашним боєм. Мені було 12 років, чемпіонат Києва я зайняв друге місце. Перший раз Україну я виграв в 14 років. І дитячий чемпіонат Європи перший раз я виграв в 15 років. З останніх змагань у Нідерландах Олег Олійник повернувся срібним призером чемпіонату світу з рукопашного бою. Першість для України на міжнародних змаганнях виборов і Артем Дерев'янко. Спортсмен мріяв про цю перемогу вже 14 років. Я привіз дві золоті медалі для нашої країни. Одна золота медаль – це за перемогу в командних поєдинках, де кожна країна виставляє 7 спортсменів у кожну вагову категорію. А інша – за особистий залік, де всі спортсмени моєї вагової категорії змагаються між собою. Результати наших спортсменів – найкращий подарунок до ювілею, кажуть у Федерації рукопашного бою. Когда на чемпионатах Европы и мира мы находимся за границей, и наши дети становятся чемпионами, играют гимн Украины, поет вся команда. Это очень трогательно. На нас смотрять, і к нам підходять і німці, і бельгійці, і поють з нами. За 25 років створено цілу систему співпраці з правоохоронними органами та силовими відомствами. Сформовано національну збірну України з рукопашного бою. До її складу війшли професійні спортсмени. Які вже на протяжении многих лет занимают лидирующие позиции в мире. И в этом году в Нидерландах в неофициальном командном зачете сборная команды Украины заняла первое место среди 18 стран. Нагороди спортсменам вручив заступник міністра молоді та спорту Ярослав Войтович і директор відділу фізичної культури та неолімпійських видів спорту Матвій Бідний. Ми віддаємо данину шани і вдячність тим, хто невтомно працює, дбає про розвиток рукопашного бою, хто своїм прикладом і здобутками уславив ваш вид спорту. Цьогорічні чемпіони світу отримали ще й почесне звання майстрів спорту міжнародного класу. Їхню кількість у федерації прагнуть лише збільшувати, тож майбутніх чемпіонів шукатимуть у школах. Анастасія Старовойт, Богдан Савруцький, новини телеканал Інтер.